Тут відбувається щось пекельне. Цей убивця, безперечно, той, хто знайомий з анатомією. Кров, ДНК. Залишили там, щоб ми могли знайти її. Це так, наче Бог залишив ключі від кондитерської. Диявола. Детективе, тут убита ціла родина. Подумайте про найгірші речі, які ви ніколи не змогли би побачити. Це зло. Отже, ви черниця, журналістка, яка ще й злочини висвітлює? FX презентує. Мене цікавлять ритуали, культи та їхнє місце в американському житті. Треба справді ненавидіти людей, щоб таке вчинити. Нелюдяно? Ні, справді нелюдяно. Від виконавчого продюсера Райана Мерфі. Краще дивитися на зло, ніж ігнорувати його очі. А на що саме вам подобається дивитися? Вони з нами граються, полюють на нас. Здається, вбивця знущається над вами? Я намагаюся залишатися при розумі, та я втрачаю хист. Це алкогольний туман. Тільки Богу відомо, яку темряву ви запустили у наш світ. Це кінець часів. Чудовисько вже тут, люди! У вересні! Майбутнього не існуватиме після цього всього. Це брудна справа. Огидна та стива. Люди прагнуть зла. Мене трясе лише від цієї думки. Гротеск. З 25 вересня.